Ну, давайте про це і поговоримо. Пані Світлано, ви в команді президента розпочали свою роботу ще коли прем'єрував Олексій Гончарук. Ви були його радницею з міжнародних питань. Тому тут цікава ваша оцінка. Загалом, наскільки Україна і справді при новій владі визначає для себе Сполучені Штати як партнера стратегічного? Президент Трамп, тепер президент Байден. Наскільки ви відчуваєте, в принципі, зміну відношення від президентів американських сьогодні до країни як держави України? Ну, спочатку про себе зазначу, що я працювала не в команді президента, а все ж таки в команді прем'єра. Так, я мало перетиналася з командою президента по зовнішній лінії. Це по мені. Угу. А тепер про країну. Насправді, незважаючи на те, хто є президентом Сполучених Штатів, для нас США є нашим стратегічним партнером. І в тому числі це стратегічне партнерство визначається політикою партій в цій країні. Тому що, зрештою, партії є законодавчою ініціативою так, у Україні. І вони є носіями тієї влади, яка в тому числі нав'язує, якщо треба, волю президенту, або обмежує волю президента, або підштовхує волю президента в Сполучених Штатах. І ми знаємо, що і демократи, і республіканці дуже довгий час, а особливо з 2014 року, мають дуже міцну підтримку України, суверенітету, територіальної цілісності, безпеки, санкційного режиму проти Росії там, і так далі. Однак, безумовно, від особистостей багато залежить. Так? І ми бачимо, що дуже різна динаміка була за часів Трампа, за часів Обами спочатку, потім Трампа, потім зараз президента Байдена. Що потрібно відзначити от в контексті візиту Зеленського? З моєї точки зору, під час президентства Трампа в нас було дуже багато проблематик. Зрозуміло, що у Трампа була така підхід до України, що він хотів фактично руками України боротися проти своїх політичних опонентів в Сполучених Штатах. Це нам, звичайно, не допомагало будувати відносини, тому вони були в такому підвішеному стані. Маючи підтримку Конгресу, по виконавчій лінії влади в нас були важкі відносини. Це не секрет. Потім, насправді, були вибори в Сполучених Штатах. Це теж зайняло багато місяців. І була певна перерва оцих от контактів високого рівня. А після виборів почалася пандемія, і пандемія також, з моєї точки зору, заморозила належний діалог. Тому що, наскільки я знаю, наприклад, делегація українського парламенту вперше поїхала до Конгресу тільки минулого місяця. Угу. Повноцінна перша делегація від нашого українського парламенту. Я пам'ятаю, коли ми були в Раді, ми з перших днів мали постійні, системні діалоги і онлайн, і офлайн, і візити. Нас туди, сюди приїжджали конгресмени, з якими ми тримали зв'язок. Тому я вважаю, що була певна перерва. Тому, говорячи напередодні візиту президента України до Сполучених Штатів, треба сказати, що я бачу це як шанс такого перезавантаження і справді виходу на новий рівень співробітництва і діалогу. І більше того, не тільки інституційно, але й, якщо хочете, особистісно, емоційно, психологічно.